18 березня 2020 року, 12:38, дільниця Київ-Фастів, Південно-Західне, на вхідному зелений. На прохідній також зелений. Пасажирський карантин на Укрзалізниці. Відмінені пасажирські поїзди далекого сполучення, міжнародного сполучення, а також приміські поїзди. При цьому рух вантажних здійснюється. І рух службових електричок з пасажирами, залізничниками на зміну, де явно більше 10 людей буде в вагоні. Карантин не для всіх.